Коли ми презентували книгу, яка вперше вийшла друком українською мовою. Принцип більшості Володимира Старосольського. Науковий та творчий доробок благодійного фонду «Коломия – наше місто». Хто такий Володимир Старосольський та у чому цінність його праці? Принцип більшості, яка здобула світове визнання, розкаже наукова редакторка видання, письменниця, керівниця благодійного фонду «Коломия – наше місто» Анна Бурбан. Ця книга є результатом роботи фонду і людей, які були залучені. До прикладу, ми залучали декількох перекладачів, тобто безпосередньо перекладача, який перекладав працю Старосольського з німецької на українську, також перекладача на польську мову, на англійську, адже там задіяні були і вступні частини, які ми розраховували на широке коло читачів. Вона була написана саме німецькою, не була видана жодного разу українською мовою, хоча науковець був не просто дотичний до України, він безпосередньо здійснював захист українців представництва судової влади в Польщі часів, ще коли Україна, на превеликий жаль, перебувала в розділеному стані в період до 40-х років. І також Володимир Старосольський був одним із тих, хто був жертвами тоталітарного режиму. Він, як і плеяда інших науковців, невідомий в Україні. Є декілька праць його перекладених, таких як «Теорія нації», але «Принцип більшості», який вивчають за кордоном, який вивчають безпосередньо в Німеччині, на українську мову не був перекладений. Сама книга побачила світ в 19-му році, і ми хотіли презентувати, звісно, і раніше, бо презентації вже були проведені в Києві та Львові, але то, на превеликий жаль, ковід, то повномасштабне вторгнення не зіграло на руку презентації. Сама презентація називається «Повернення додому», тобто повернення його до України на територію нашої країни. Перш за все, це знайомство безпосередньо з Старосольським. І друге, вона буде цікавою, звичайно, більше для науковців в галузі історії, історії держави та права. Для побутових, скажімо так, читачів, вона буде цінною тим, що це є перше видання саме україномовне і те, що раніше не заторкалися взагалі питання повернення Старосольського в таких наукових масштабах на територію України.